У Дніпрі знову підпалюють автомобілі. Цієї ночі зайнялися два легковики. Перший інцидент стався на вулиці Металургів. О пів на третю ночі поруч із проїжджою частиною спалахнула «Шевроле Лачетті». Рятувальники загасили вогонь, а поруч її залишками авто знайшли розбиту пляшку. Друга автівка палала на набережній Перемоги 60. У мережу потрапило відео, де двоє невідомих підійшли до цієї машини, після чого вона вибухнула. Наразі обидва випадки правоохоронці кваліфікують як умисний підпал.